Перед іконою всіх святих із паспортами в руках. До Києво-Печерської лаври сходяться віряни. Хтось молиться на сонці, хтось, як оцей парубок, захищає власника російського паспорта Онуфрія Березовського. Я не бачу святих людей на землі. Владика Онуфрій реально свята людина. А чому святий? Його молитви дуже сильні. Голосні молитви не переконливі для Світлани. Вона вимушена переселенка з Донеччини. В Києві вже 5 місяців. Чому попи російської церкви не хочуть приєднуватися до ПЦУ? Має власну версію. Может, их, как говорится, как и нас там насилуют, какие-то другие мысли говорить, потому что мне несколько раз пытались сдать, вы знаете, куда, потому что я говорила правду за Бучу. Поэтому и их, может быть, понимаете, держат под этим давлением. Далі спілкуємося з ось цим чоловіком у синьому Фольксвагені. Він стоїть біля духовної семінарії. Я живу. Ви живете тут? А в кого працюєте? Тут у нас стоїть. У монастирі? Чоловік називається Андрієм. Каже, засмучений, що держава розірвала угоду з московським патріархатом. А далі – без коментарів. А чий Крим, Андрій? Російський. Київської Русі. Не український, тобто? А що є таке государство Україна, взагалі, воно зареєстроване? Далі запитуємо громадянин, якої країни цей чоловік. Він каже, тієї, де мешкає. А війну, каже Андрій, узагалі не Путін почав. І чому Путін почав війну проти України? Ну, це не Путін почав, це жиди почали. Жиди все це устроили, щоб поссорити братів русських, українців. Тобто ракетами бомбить нас не Путін? Це війна, тут на війні, як кажуть, погибають люди. Ви знаєте про трагедію в Бучі? Знаю, багато там брехливого підстроєно всього. Балакучому водієві чоловічого монастиря під час нашої розмови хтось наполегливо телефонує. Виявляється, то священник, який, як чути з розмови, вимагає негайно припинити теревені. Васька, тут 5-й канал у мене інтерв'ю бере. Після цього водій Андрій стоїть ще кілька хвилин, а наша знімальна група телефонує до поліції, щоб ті самі дали оцінку висловлюванням любителя Путіна. Доки чекаємо поліцію, дізнаємося. Комісії Мінкультури таки вдалося перевірити в лаврі ще 2 корпуси. Ми перевірили 48-й корпус і 43-й. 48-й – це є пам'ятка національного значення, це є теплий храм. І 43-й корпус – це є пам'ятка місцевого значення, це є братські келії. 2 пам'ятки є в задовільному стані, тому я думаю, що ми в спокійному режимі все-таки сподіваємося, що зможемо продовжити роботу. У вівторок господарський суд Києва частково задовольнив клопотання Мінкульту про забезпечення позову. Це рішення дозволяє комісії безперешкодно працювати в заповіднику. Але московський патріархат виселятися не має наміру. Оскаржують розрив угоди в суді. А поки тривають ці процеси, лавра продовжує бути осередком руского міра. А Кирил то хто? А Кирил – це російський. І вони моляться за Україну, за Донбас. Ви молитесь за Донбас? У нас 8 років... Хто молиться за Україну? А хто молиться за Донбас? Кирил молиться за Україну? Ви? За Донбас молиться, да, де війна йде. Так, ми всі пов'язані, українці і російські. Ми всі пов'язані. А хто почав війну, скажіть? Почав? Хто? Сказати? Скажіть. Америка. Хто бомбить нас ракети? Бендери. Хто? Бендери. У поліції Києва 5-му каналу повідомили. Особу чоловіка, який у прямому етері виправдовував Путіна і його злочини, встановили. Він водій, працює в монастирі. Хоча в УПЦМП цей факт спростовують. Прихильника теорії змови, який забув, хто напав на Україну, спочатку повезли до райвідділку, а потім передали до Служби безпеки. Ганна Рибалка, Марта Шикула та Микола Чеботарів. 5-й канал.